Доброго дня, слухачі і глядачі радіо українського коріння «Наш голос». Сьогодні ми будемо говорити про людину, про великого українця, про Льва Селенка. Хтось називає цю людину великим українським пророком, хтось так не вважає, це особиста справа кожного, але ми не можемо відкидати те, що ця людина була великим науковцем і великим патріотом України, який постраждав від радянської влади, і так само, як і його родина, його батько був репресований радянськими спецслужбами. І ця людина до останнього свого дня боролася за духовну незалежність українців, була змушена іммігрувати до Канади. І вже наприкінці йому вдалося відвідати Україну, саме Київ. І нашим співрозмовником сьогодні є Ігор Мехеда. Він також дослідник діяльності Льва Селенка, він книговидавець. Вітаю, пане Ігоре, у студії радіо «Наш голос». Доброго дня. Лев Селенка – це дуже велика постать в історії України і не тільки. Справа в тому, що після того, як зруйнувався Радянський Союз, після того усі країни, які входили до нього, почали досліджувати свою ідентичність і свою духовність, яка з прадавніх часів в нас була. І саме Лев Селенка відроджував оті давні вірування, які колись були українців кілька тисяч років тому. Лев Селенко створив великий релігійний рух «Рунвіра», яка мала відродити духовність нації. Давайте поговоримо про дитячі роки, тому що він народився в Радянському Союзі, що фактично була окупована Україна. І про свої молоді роки він писав ось так. «Маючи 12 років, я вже знав, що таке гірка чаша життя, голод, холод, притаювання, переконань, та я ніколи на життя не нарікав. Я вірив, що і в голоді, і у в'язниці треба жити». Скажіть, будь ласка, як така доля цього великого українця вплинула на його подальші погляди і на його бажання зробити Україну вільною духовно? Про тому, що ви в курсі, що він починав свою роботу з журналістики. Він був журналістом багатотиражної газети. І як журналіст він дуже багато спілкувався з людьми. Спілкуючись з людьми, він запитував в них якісь вірування, у що вони вірять, що вони знають про прадавні часи. Тобто збирав етнографічні матеріали. І йому було це цікаво. І саме потім ці етнографічні матеріали він і надав вже для публікації різних книжок вже в наш час, вже у 2000-ті. А його учні саме за цими етнографічними матеріалами будували обряди Рунгіру і вивчали українські давності. А обряди намагалися відтворювати. Право тому, що чому, я так вважаю, що Лев Селенка почав відновлювати духовність. Він побачив, ну, хоча б завдяки ментальності нашого народу і тих матеріалів, до яких він особисто мав відношення, ці матеріали сам знайшов, він зрозумів, що це величезний духовний пласт, який може допомогти не тільки українцям, а всьому світу принести якусь користь. Був період у житті і творчості Льва Селенка. Це його німецький період, власне, після полону, тому що Лев Селенка був у Червоній армії, потім потрапив у німецький полон, був в концтаборі. І вже після закінчення війни він спілкувався з багатьма українцями, і, зокрема, з Володимиром Штояном. І кажуть, що ця людина також мала вплив на Льва Селенка на його ранніх етапах його творчості. І саме завдяки Володимиру Штояну Лев Селенко черпнув від нього певні знання про прадавні українські вірування. От як ви це можете сказати? Справа в тому, що людина завжди спілкується з іншими сильними людьми, і вони обмінюються знаннями. І це для того, щоб отримати справжню освіту або справжню якусь інформацію цікаву, то треба спілкування між великими особистостями. І так
Саме так, він дуже багато знань отримав, ну, обидві ці людини збагатили одне одного знання. У діяльності Володимира Шаяна, кажуть, що був такий певний релігійно-політичний аспект, тому що тоді радянські спецслужби слідкували за активними людьми, українцями, і намагалися їх знищити. І Володимир Шаян, так як і Лев Соленко, вони створили таку певну релігійно-політичну модель, яка мала на меті визволити українців з духовного рабства. Ну, і начебто це така модель, вона менше приваблювала радянські спецслужби і таким чином фактично дала можливість не тільки їм донести свої ідеї, але й вижити буквально фізично. Чи погоджуєтесь ви з таким твердженням? Так, я погоджуюсь. Справа в тому, що радянські спецслужби, вони не тільки політичних діячів відстежували, а усі рухи духовні намагалися якось не дати їм розвиватися. Наприклад, у Львові є коло Святовита, там колись стояв Святовит, один із богів давньослов'янських, то за радянських часів то місце, де він стояв, на це коло, ніхто не міг прийти, бо воно охоронялося правоохоронними органами. І хто тільки хотів побачити, що таке коло Святовита, їх завертали назад. Але дійсно вони не відчували такої сильної загрози від вірувань прадавніх. Хоча я не можу сказати, що вони їм не протидіяли. Протидіяли. Перед нашим інтерв'ю прослухав запис з однієї з проповідей Льва Соленка, і він там доволі потужно і жорстко критикує радянську владу. Він говорить і про те, що українська мова, вона применшується, використовується задля пропаганди комуністичних ідей, і говорив і, власне, і про українську культуру, про духовність. От як така діяльність Льва Соленка допомагала українцям в той час, коли у них не було своєї справжньої держави? Допомагала, тому що коли ми читали оці всі матеріали, тоді вони були доступні, скажімо так, люди друкували, копіювали і розповсюджували один одному, передавали, щоб ніхто не знав, читали. То тоді ми розуміли, що дуже багато втрачено, що дійсно народ, ми сильний, і треба якось відроджуватися. І це допомагало, дійсно, допомагало витримувати тяжкі часи. Мріяти про щось в майбутньому, бачите, а потім вже можливість щось будувати, розвиватися, вже історія надала. А тоді так, це була велика допомога виживанню і самоусвідомленню людей. Досить цікавий також аспект діяльності Соленка, що він зробив такий дуже потужний фундамент, він дослідив, що зв'язки сучасних українців з трипільцями і з іншими древніми народами, які, на думку Соленка, є праукраїнцями. Пан Лев Соленко дуже сильно поважав трипілля. Тепер ми знаємо більше. Трипільська цивілізація – це одна з найдавніших у світі. І дійсно вона була на території сучасної України і Румунії. І саме трипільські поселення, дійсно, вони вражають. Наприклад, в Черкаській області знайдені зараз цілі міста, протоміста, які були багато десятків гектарів за площею. А в Тернопільській області є Вартеба. Це підземне місто, яке побудували трипільці. Ціле підземне міст. І археологи вважають, що воно має, і вони розкопують його, вже є туристичний доступ, приблизно 150 гектарів. Трипільська підземного міста, так? Одна з найдавніших, так, і вона є частиною сучасних українців. Справа в тому, що те, що не знають, і зараз тільки це досліджується, що Україна взагалі є місцем народження багатьох релігій світу, наприклад, трипільської, скіфської, давньослов'янської, відичної. На нашій території жили кельти, які зараз це вони на островах Ірландія, Шотландія, частина Великобританії. Вони прямо кажуть, що Україна наша
духовна прабатьківщина. Вони навіть на екскурсіях для іноземних туристів це кажуть. Тобто дуже багато традицій духовних і народів тут створили, ну, це центр, ну, народилися тут, а потім розійшлися по всьому світу. Якщо ДНК-аналіз робити сучасних українців, в нас є частина ДНК і стрипільців, і скіфів, із інших давніх народів, все це наші предки. І Україні тисячі років, як державі, як території, на якій народжується постійно щось нове духовне. І Лев Селенка – це перший у світі, хто це почав, про це почав говорити у пресі, оприлюднювати це. Саме він був рушієм, коли весь світ почав ось про це знати. Пане Ігоре, і ще хотів те питання вам задати. Також Лев Селенка писав у своїй «Магавіріс», що зупинити несприятливий розвиток історичного процесу для українців може тільки духовна революція. Скажіть, будь ласка, чи настала ця духовна революція, яка може допомогти українцям стати, власне, справжніми? На мою думку, так. Справа в тому, що якщо брати взагалі традиції, які давні, прадавні українці сповідували, вони також відичні. Вони дуже схожі на індійські відичні традиції і відносять давньослов'янські всі традиції до відичних. І там є таке пророцтво, що була планетарна ніч, завдяки чому духовність по всьому світу занепала. Але день, планетарний день і планетарна ніч, вони змінюються. І саме дуже багато відичних течій, у тому числі і які відроджують знання наших прадавніх волхвів, і в Індії, в інших країнах світу, вони ще якраз 2007 року почали казати, що настане знову планетарний день. І, як вважається, він мав настати у 2013 році. Починаючи з цього, у всьому світі пішли зміни і сталася ота сама духовна революція. Тобто люди, які не звертали уваги на прадавні знання, на знання предків, на вірування предків, у що наші предки вірили, що вони робили, почали на це звертати увагу, і величезні пласти давніх знань почали досліджуватися, ну хоча б те саме Трипілля. Так. І інші культури, які на нашій землі колись були. І скіфів почали вивчати, і відичні традиції слов'ян, і все, що було, почали вивчати. Зараз у нас дуже багато людей це знають. Це дійсно є така сама революція. І саме зміна у свідомості людей приведе до того, що і матеріальний світ вони зможуть змінити навколо себе. Зараз, відповідно до календаря, Брунвіри, 11015 рік. А від чого відштовхується український календар, який запропонував Лев Селенко? Кожний літопис починається з того, що якісь вищі сили якомусь народу чи культурі дали знання. Надали знання. Тобто по відичних традиціях, одна з яких Магавіра Селенка, це коли українці усвідомили себе як духовна течія і від богів отримали знання і силу. А інші течії, споріднені, які відроджують давньослов'янську віддичну віру, вони датуються, що зараз 7533 рік від дарування слов'янам віддичних знань. Так само десь приблизно таку цифру і дають у індуїзмі. У індуїзмі там 5000 чимось років, як індуїзм заснований, так головна течія. Тобто це від того, як ми отримали якусь допомогу, якісь знання, якийсь поштовх від вищих сил. І саме від цього ведеться відлік. Відлік сучасного календаря ведеться від виникнення християнства. Сучасний календар, його основою є християнство, але були так духовні традиції і інші більш давні, і в них кожного з них свій колодар. І, до речі, я також працював над тим, щоб його хоч якось відновити за етнографічними джерелами. Фактично можна сказати, що українці виникають от приблизно там 11 тисяч років тому, як певний такий етнічний феномен.
ну, скажімо так, духовний феномен, який зберігся до цього дня і пройшов через всі культури, які були на території України, він виник, пройшов усі ці історичні дати, ці всі тисячоліття, дійшов до нас і формує наш сучасний світогляд, або може формувати сильний світогляд, який допоможе піднятися. Лев Соленко був змушений емігрувати до Канади. Чи багато його послідовників зараз у Канаді і також в інших країнах цивілізованого світу? Ну, в Україні багато. Я спілкуюся з представниками Ронвіри саме в Україні. Вони тоді поширилися у 2000-х, і зараз їх ще багато. І ми з ними спілкуємося. У Канаді я не досліджував це питання. Хоча я в Канаді був для того, щоб подивитися місця сили цієї країни, бо я їх досліджую так. По всьому світу, і от про це намагався щось дослідити. А розкажіть нам, будь ласка, про місця сили в Канаді. Це в основному було місто, в яке мене запросили читати семінари, це було Торонто. Так, але як я вже приїхав читати семінари з філософії за запрошенням, то я попросив, щоб мені показали всі місця сили, які є у тому регіоні. Справа в тому, що тут дуже цікаво, що там, біля Торонто, на поверхню землі виходить канадський гранітний щит. А це дуже важливо, тому що, наприклад, в Україні також прадавні граніти виходять на поверхню землі. Наприклад, біля місця Дніпро, острів Монастирський, острів Індра, острів Хортиця, і все це вважається місцями сили. 9 дніпровських порогів – це також вважаються місця сили, тому що граніти і базальти – це найдавніші камені на землі. Коли наша планета створювалася, перші камені, які виникли, це граніти і базальт. І тому граніти вважаються, що там сконцентрована велика енергія, яка може бути направлена на користь живих істот. Наприклад, 9 порогів Дніпра, колись в давнину цілі племена приходили до порогів і деякий час жили біля порогів, потім йшли далі по своєму маршруту міграції. Навіщо вони приходили до порогів? Бо вони розповідали, що біля порогів вони відчувають, як їх насичує силою. І після того вони вже насичені силою можуть іти далі і щось будувати, і кудись іти. І тому, наприклад, парк Петроглифів, Кавартха, і там дуже цікаві озера Silent Lake, Stony Lake – це озера, де дуже багато води в гранітах. І саме вважається, що саме граніти надають водам цих озер якісь цілющі властивості. Тому ще індіанці Оджибве в цих озерах обов'язково купалися або на їх берегах робили якісь обряди. І досі ще зберіглося. Там цілі духовні центри побудовані, з усіх країн світу приїжджають люди для того, щоб побути там у Кавартці. Ну і там збереглася прадавня культура, і знайшли петрогліфи, які дуже давні, на каміння. І там дуже цікаві звичаї, вони, до речі, співпадають з такими звичаями, як у наших мальфарів у Карпатах. Послідовники Льва Соленка, вони вважають Лесі Українку, Тараса Шевченка, Івана Франка такими пророками, якщо можна сказати, для самих українців. От що такого унікального зробили ці люди і які корені бачить Лев Соленко в творчості цих великих поетів і письменників? Тарас Шевченка дуже багато мандрував і чув, що люди навколо нього розповідають, в чому, як їм вирішувати це чи інше питання. Він збирав і фольклорні матеріали, і записував. І він це все записував у своїх віршах. І після того мільйони людей по всьому світу прочитали Тараса Шевченка, що на українській мові, що в перекладах. Тобто дуже багато важливої інформації. Так само, як і Леся Українка. Одна є тільки мавка, чого варта. Іван Франко – це ж поет, який письменник, який написав
дуже багато творів. Він ледь не найбільший у Європі митець, який стільки написав. І це все було, вони в своїх творах відтворили життя народу, думки, а також все те, що у нас залишилося від прадавньої культури у народній творчості, у фольклорі. І вони це поділилися цим світом. Це дуже велика, до речі, робота, дуже сильна. Вона і наукова, і духовна, і літературна, і вона дуже сильна, і тому Селенко їх поважати, і всі українці зараз поважають цих людей. Вони дійсно знакові постаті. Лев Селенко під час свого життя, і я думаю, що і зараз він користувався такою значною політичною підтримкою в Україні. Його підтримала Українська Народна Партія і також сім'я Чумаченків, звідки походить дружина Віктора Ющенка, Катерина Чумаченка-Ющенка. Чи значить це те, що певні українські кола відчували у ідеях Селенка основу нашої держави, відчували ті ідеї, на яких мала би розвиватися українська держава у майбутньому? Саме так. Право в тому, що візьміть будь-які великі держави світу. Вони, по-перше, мають духовну основу. Ну, хоча б та сама Індія. Махатма Ганді пройшовся по всій Індії з проповіддю. І що він сказав? Що ми ж давня культура. Що ми не можемо об'єднатися і щось зробити? Вони об'єдналися. І вирішили питання, що там колоніальна війна закінчилася без жертв. Пам'ятаєте цю історію? Тобто, чому вона завершилася, чому в Індії все стало гарно, чому так сталося? Тому що Махатма Ганді відродив духовність давню, яка майже була втрачена. Він повернув індусам те, що вони відчули себе прадавньою культурою, і вони почали її розвиватися, Індія почала розвиватися. Ну так само будь-яка країна світу, вона будує себе, з якої є якась духовна основа, якась філософська духовна база, духовна, і на цій базі виникає вже матеріальне щось. А без цієї бази то нема підтримки. Ну, спочатку треба відродити ідею, відродити культуру, потім втілити її в матеріальному плані, і все буде гаразд. Духовна основа має бути обов'язково. Так, це дуже важливі слова. Без духовної основи не можна будувати державу, не може бути ніякого матеріального розвитку нації. Дякую, пане Ігорю. Я нагадаю, що сьогодні з нами був Ігор Мехеда, дослідник Брунвіри і також книговидавець з України. Дякую, пане Ігорю, що долучилося до нашого етеру. Дякую вам. Я думаю, що ми змогли на якісь питання пролити світло, висвітлити їх. А далі, я думаю, що якщо будуть у наших слухачів якісь питання, то ми можемо на цьому зосередитися. І я ще є дослідником місць сили України. Ми знімаємо про ці місця сили фільми. До речі, дуже багато місць сили пов'язане з трипільськими поселеннями. І не тільки. З тими давніми часами. Ну, це вже окрема розмова.